Сотні воїнів щодня боронять нашу батьківщину на фронті. Ціною власних життів стоять стіною, аби не пропустити ворога далі. Наш з вами обов'язок у мирному регіоні – знати кожного свого захисника та захисницю в обличчя. Тому пропонуємо познайомитись зі справжніми воїнами світла сьогодення. Військові легендарної 128-ї Закарпатської бригади відомі вже далеко за межами області. Їх героїчні подвиги вражають. Це помічник гранатометника Володимир. Служить у 128-й бригаді за контрактом уже другий рік. Вміє працювати з різними гранатометами, в тому числі натівськими протитанковими ракетними комплексами «Джавелін» та «Енлав». Допомагав іншим нашим бійцям освоїти їх. Багато разів брав участь у боях, бачив ворогів за кілька сотень метрів. А російські вертушки обстрілювали нас із висоти менше сотні метрів. Про службу розповідає. Під час одного такого бою мене поранило. Ми разом із танками вели наступ, а росіяни відстрілювалися з артилерії і мінометів. І кілька снарядів вибухнули безпосередньо біля мене. Я не знаю, як я вцілів. Мабуть, у сорочці родився. Тільки осколок влетів у руку і була важка контузія. Ще кілька осколків вдарили по касці, яка фактично врятувала мені життя. Я сам зумів вибратися в безпечне місце, звідки поранених забрала буханка. Кілька тижнів лікувався, затим повернувся в частину. У підрозділі дуже багато чого залежало від безпосередніх командирів. У нас вони хороші, адекватні, і взводний, і ротний. Офіцери бережуть солдатів, піклуються про них. Це відчувається. Ми бачили такі страшні речі, які можна назвати пеклом, але командири завжди були поряд. Солдати таке дуже цінують. Дома на Хмельниччині мене чекають рідні й близькі, а воюю тут, у першу чергу, заради них. А це Андрій, старший солдат, 4 роки тому пройшов строкову службу, після якої працював дома на Буковині. Як тільки Росія вторглась в Україну, чоловіку прийшла повістка, і той зразу пішов у військкомат, тому і потрапив у 128-му бригаду. Я розумів, що це війна, тому тут усяке може трапитися. Ми дислокувалися в селі на самій лінії фронту, жили в закинутих хатах і потрапили під обстріл із реактивних систем залпового вогню «Град». Це не високоточна зброя. Росіяни обстрілювали нею село без розбору. Снаряди влучили в сусідню хату, і ми зрозуміли, що маємо кілька секунд, щоб добігти до укриття. Наступний снаряд прилетів у нашу хату і зруйнував її. Але ми встигли сховатися. Із наших бійців тільки один отримав неважке поранення в ногу. У складі 128-ї бригади нашу Україну захищають не лише мужні чоловіки, а й не менш хоробрі та відчайдушні жінки. Одна з таких героїнь – Ірина. Вона – військовий медик. Про початок служби жінка згадує. 25 лютого, наступного дня після вторгнення, наш підрозділ обстріляла російська артилерія. Снаряд влучив у склад зі спорядженням, і мої речі – спальник, карамат, теплий одяг та особисті речі – згоріли. Нас там 3 дівчат було, і ми ховалися від снарядів хто де міг – на землі, між деревами, під броньованими машинами. Так провели цілу ніч, а вранці поміняли позицію. Наступні дні нас теж постійно обстрілювали – і арта, і гради, і міни. Я 9 днів не знімала бронік. Він рятував і від обстрілів, і від холоду. А потім почали підвозити поранених. Особливо Ірині запам'ятався один солдат-кулеметник із осколковим пораненням тулуба. Його необхідно було чим швидше доставити в госпіталь чи лікарню, а бойових машин поряд не було. Допомогли місцеві селяни, дали свою машину. Вони усьому допомагають. Приносили гарячий чай і каву, пропонували зайти погрітись та помитись, робили бутерброди. Вдалось вчасно довести кулеметника, його прооперували. Мої рідні знають, що я воюю. Я попередила. Кажу їм, що їду на передок, там якийсь час може не бути зв'язку, то щоб не переживали. Вони переживають, а я заспокоюю. Знаю, що все буде добре. Схиляємо голову перед кожним українцем та українкою, що зараз стоять на захисті України. Дякуємо, що бороните наш спокій навіть ціною власних життів. За всі ваші подвиги та відчайдушність, героїзм та патріотизм. Про ваші подвиги ми ніколи не забудемо, адже ви є героями сьогодення.